В Ужгороді на вулиці Волошина днями з'явилася огорожа, яка обмежує більшу частину пішохідної зони. За інформацією департаменту міської інфраструктури, до них звернулись забудовники з проханням отримати дозвільні документи про встановлення цієї огорожі з метою організації будівельних робіт на території колишнього кінотеатру «Ужгород». Відтак уклали договір плати про розміщення будмайданчику загальною площею 284 квадратні метри. Як довго в центрі міста перебуватиме тимчасовий паркан, наразі невідомо. Договір безтерміновий, договір на дію самого дозволу на проведення будівельних робіт. В умовах договору передбачено приведення до належного стану в території, яка огороджується. Також вчора мною проговорено питання щодо огородження зелених насаджень, які є по вулиці Волошина, для попередження їх пошкодження. Мають дані замовники дозвільні документи, а саме повідомлення про підготовчі роботи щодо реконструкції даного об'єкту. Крім того, у 2012 році вони отримували містобудівні умови і обмеження щодо проведення реконструкції даного об'єкту під торгово-розважальний комплекс. На рахунок збереження фасаду, так, це необхідно зробити. Воно досить гармонійно вписується в саму пішохідну зону вулиці Волошина. Будуть тільки на тому настоювати, коли будуть звертатися до нас на погодження якоїсь проєктної документації, будемо обговорювати щодо даного фасаду.